Загалом причини дві. З одного боку, депутати активно попрацювали у комісіях, ще задовго до сесії, узгодивши усі питання. З іншого, нескладний на перший погляд порядок денний не залишав приводів для суперечок. Народні обранці присвоїли звання почесного громадянина Бурштина, ветерану національно-визвольних змагань Роману Німому, внесли зміни у низку фінансових документів та прийняли рішення з доволі великого переліку земельних питань. Сьогодні основне з важливих земельних питань – це було питання детального планування тих 13 гектарів земельних угідь, які ми передбачили для воїнів АТО. І з 13 гектарів 146 планів вийшло, понад 9 сотих кожному. І ми в міській раді одноголосно прийняли такі рішення, що 57 учасників АТО, які звернулися до нас з земельними ділянками, вони забезпечені першочергово. Решта планування на громадських слуханнях, ми згідно черги, яка вже роками є в нас зареєстрована в міській раді. Вагомим позитивним важелем при прийнятті рішень з інших питань порядку денного стало успішне виконання бюджету за перше півріччя. Бюджет міста за перше півріччя виконаний. Перевиконання, яке вийшло в частині 1 мільйона, ми зможемо його уточнювати десь за підсумками вже 9 місяців більш ретельніше. Але ми сьогодні маємо проблему, ви знаєте, це проблема фінансування профтехосвіти. Я би сьогодні просила і депутатський корпус, і вони всі погоджуються одноголосно, аби адміністрація навчального закладу все-таки пішла нам на зустріч, собі на зустріч, не нам, а собі, бо це є наші люди, це є наші громадяни Бурштина, і десь треба спільно вишукувати ресурс коштів, які необхідні нам для того, аби наші люди сьогодні отримували в місті заробітні плати. Тож після нинішнього затишчя депутати готуються до наступних сесій, на яких, схоже, доведеться приймати чимало складних рішень.